Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Підсистема «Електронний суд». Що це? Як працює? Сьогодні будемо розбиратися разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступник голови 3-го апеляційного адміністративного суду Андрій Суховаров. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Доброго дня. Що ж таке електронний суд та наскільки це зручно? Ну, давайте взагалі з вами поговоримо, що взагалі таке суд. Суд – це державна установа, яка фактично надає громадянам певні послуги. Послуги з вирішення спорів, а точніше навіть можна сказати, послуги захисту прав громадян, якщо вони вважають, що хтось їх права порушує. А ці права можуть порушувати інші громадяни, державні органи, підприємства, установи, організації. І в державі існує спеціальний орган, звичайно, все про це знають, який називається суд, куди особа може звернутися для того, щоб захистити свої права. І зазвичай ми всі звикли, що суд – це досить бюрократична установа. Ну, насправді це так і є. Це дуже багато паперів, багато письмових доказів, багато письмових документів. І для того, щоб звернутися до суду, обов'язково треба прийти до канцелярії, здати заяву, позовну заяву. От, і вже далі чекати, коли суд запросить для вирішення спору. Ну, ми живемо в сучасному часі, де все дуже швидко змінюється, особливо в плані телекомунікаційних технологій. І, звичайно, всі державні органи, в тому числі і суд, намагаються підлаштуватись під вимоги часу. І в суді вже десь близько року в тестовому режимі, але повноцінно працює така підсистема, яка називається електронний суд. Що це таке? Це коли ви маєте вибір. Або ви, наприклад, для того, щоб подати позовну заяву, ви можете або особисто звернутися до суду, як і раніше, до канцелярії, здати позов, отримати відмітку о тому, що такого-то числа за таким-то номером вашу позовну заяву прийняли, або, не виходячи із дому, за допомогою комп'ютера і інтернету, так само подати заяву і отримати документи, які підтвердять, що ваша позовна заява, це перше, що треба зробити для того, щоб звернутися до суду, що ваша позовна заява до такого-то суду прийнята. От що таке вкратце, як працює електронний суд. А наскільки це зручно? І ви сказали, що працює близько року. Коли саме запрацював електронний суд, розкажіть. Ну, він в тестовому режимі, він поетапно почав вводитись в різних судах по-разному. В 3-му апеляційному, наприклад, адміністративному суді в тестовому режимі працює десь приблизно з червня 2020 року. І чим більше проходить часу, тим більше користувачів користуються цією системою. Тут про що я хочу звернути увагу. Як цією системою можна скористатись? Особа, взагалі це дуже буде корисно для практикуючих юристів, для адвокатів. Якщо у особи одна справа якась, це громадянин, і після цього в нього немає подальшої намірів звертатись до суду, то може і вона для нього не так актуальна. А от для адвокатів, для практикуючих юристів, в кого таких справ дуже багато, ця система буде дуже корисна, особливо з урахуванням того, що вона економить дуже багато часу. Ну, от треба звернутися особі до суду. От, звернулись до юриста, до адвоката з якоюсь проблемою, адвокат збирає документи, готує позовну заяву, і тепер цю позовну заяву треба подати до суду. Добре, якщо цей суд знаходиться в тому місці, де працює адвокат. Але ж, от, наприклад, Дніпропетровський окружний адміністративний суд, який розглядає спори громадян з пенсійними органами, з податковими органами, з митницею, з іншими державними органами, з органами влади, він розглядає спори в межах всієї Дніпропетровської області. Наприклад, якщо особа проживає в іншому місті, в якомусь районному центрі, то вже для того, щоб подати позов, треба або йти на пошту, або їхати безпосередньо в місто для того, щоб в ту суду подати позовну заяву. Система електронний суд дозволяє це зробити онлайн. Тобто, готується позовна заява, і через систему електронний суд вона безпосередньо подається до того суду, в який має розглядати цю справу. І вона одночасно в режимі онлайн реєструється, і вже особа бачить, що її позовна заява знаходиться в цьому суді, і протягом 5 днів він має отримати від суду процесуальний документ про те, чи прийнята його позовна заява, чи
З яких причин треба не усунути недоліки чи повернути, оскільки має особа звертатись, наприклад, до іншого суду, чи такі заяви взагалі не підсудні. Ну, як правило, в більшості випадків суди приймають такі позовні заяви і одразу надсилають особі повідомлення, що заява прийнята і про дату розгляду справи. Ну, тут особливий момент. Є певний захист таких систем, оскільки суд повинен пересвідчуючи, що позовом звернула саме та особа, яка підписала цю заяву. Тобто позов, наприклад, поданий громадянином, прізвищем я по батькові такою, суд має пересвідчити, що це саме цей громадянин подав цю позовну заяву, оскільки в даному випадку можуть бути зловживання. Особа і не знає від її імені, хтось там може якісь питання через суд намагається вирішити. Тому обов'язковою умовою користування таким сервісом, як електронний суд, це треба зареєструватись в своєму особистому кабінеті, створити свій особистий кабінет, а для цього особі необхідно отримати персональний електронний цифровий підпис. Електронний цифровий підпис – це набір букв і цифр, індивідуальний, для кожної особи він індивідуальний, який пов'язаний тільки з цією особою. І коли особа цим кодом підписує якийсь документ, то зразу видно, яка особа підписалась. Це зразу прізвище, ім'я по батькові, її ідентифікаційні дані, зразу видно, що це саме та особа її підписала. Де отримати цей електронний цифровий підпис? Він оформлюється в банківських установах. На сьогоднішній день майже всі банки оформлюють цей електронний цифровий підпис. Податкові органи, органи внутрішніх справ і особа, це не проблема отримати цей електронний цифровий підпис. Але він не тільки для звернення до суду, він взагалі для комунікування особи з органами влади, для того, щоб було видно, що це саме ця особа підписала будь-яке звернення, будь-куди, не тільки для суду, то це на сьогоднішній день дуже корисна послуга, і особа може підписувати документи, будь-які документи, з якими він звертається. Так от, після того, як відповідна позовна заява підписується цим електронним цифровим підписом, в електронному кабінеті особи, в електронному суді, одразу з'являється інформація, що ваша позовна заява прийнята судом, і наступні будь-які дії, які вчиняє цей суд, в режимі онлайн одразу надходять йому до цього електронного кабінету. Тобто особа в будь-який час, а особа, якщо це адвокат, в нього багато справ, він будь-який час може переглянути інформацію в своєму особистому кабінеті в електронному суді, і він буде знати рух кожної справи, яку він веде. Коли призначена, на яке число відкладена, а якщо по справі прийнято якесь рішення, він одразу це рішення отримає. Це для адвокатів дуже зручно. Де для громадян теж не треба витрачати час. Не треба витрачати час для того, щоб з'явитись до суду, а можна ці питання вирішувати з свого комп'ютера. Причому ця система працює в будь-якій точці. Тобто особа може знаходитися в іншому місці або в іншій навіть країні і вчиняти процесуальні дії, маючи свій електронний кабінет і маючи свій електронний цифровий підпис. І для цього йому це дуже велика економія часу і це дуже корисно. А чи можуть виникнути якісь проблеми під час, наприклад, авторизації, як от помилки усунути? Якщо є індивідуальний електронний цифровий підпис, то ні. Він один, він не може бути належати іншим особам. Якщо є збої якісь в мережі, в комп'ютері, то особа просто не отримає підтвердження, що його документ прийнятий. Він буде бачити, з якихось технічних причин його документ не надійшов до суду. Ну, це можна усунути, це може бути проблема навіть не в електронному суді, а елементарно в провайдері інтернету, в самій мережі, да. Ну, він це може зробити через деякий час повторно, але ці технічні питання, вони, звичайно, виникають, але вони дуже швидко і дуже оперативно вирішуються. Ну, на крайній випадок особа, вже, якщо вже не працює, то в традиційний спосіб може звернутися, як і раніше, через особисте звернення. Про що я ще хочу сказати? Коли особа зареєстрована в електронному суді, їй немає необхідності чекати повістки. Як зазвичай, особа звернулася до суду, і вона надалі не знає, що з її заявою відбувається. Вона може чекати і місяць, і декілька місяців, і ти навіть не звини суду, тому що через відсутність нормального поштового зв'язку, чи в зв'язку з іншими якимись причинами, на адресу особи надсилається, наприклад, ухвала про відкриття провадження у справі і про призначення справи до розгляду, але вона їх не отримує. Телефонувати до суду, да, можна зателефонувати до суду, але тут виникає інша проблема. В день до суду телефонують тисячі дзвінків. І це не дуже просто дочекатись просто
телефоном можна, але ж постійно йдуть дзвінки, постійно зайнято. Декілька номерів, але ж все одно це може витрачити деякий час. От. А якщо ти зареєстрований в електронному суді, то ти одразу отримаєш повістку, ти одразу отримаєш всі необхідні інформації, і не треба з'ясовувати, на коли справа призначена, коли буде розглядати, яке прийнято рішення, і одразу можна, вирішувати процесуальні питання, наприклад, подавати скарги і, або ж відзиви на позовну заяву і всі інші документи, які так надходять, можна подавати через електронний суд. А які взагалі суди підключено до системи електронний суд? Наскільки мені відомо, сьогодні всі через мережу інтернет всі суди України підключені до цієї системи. Ну, тут дуже просто, коли особі необхідно звернутися до суду, вона заходить в цей сервіс електронний суд, і там видно, чи є цей суд, чи немає. Ну, наскільки мені відомо, в Дніпрі то всі суди на сьогоднішній день підключені до цієї системи. Ну, це не проблема. Є ще дуже інтересний, цікавий сервіс. Навіть якщо особа звернулася до суду в звичайний спосіб, через подання позову в паперовому вигляді, то вона в цей же день отримає підтвердження і номер, вхідний номер, що така-то заява прийнята. І на порталі судової влади, якщо особа зазначить дату подання позову і своє прізвище, то вона вже наступного дня буде знати, в якого судді знаходиться ця справа, а приблизно через 5 днів, ну якщо вихідні, може трошки більше, вона буде знати, що з її позовною заявою, яке прийнято рішення. Або справа призначена до розгляду, або якщо в позовній заяві маються якісь недоліки, то ця заява залишена без руху і запропоновано вчинити певні дії для того, щоб ці недоліки усунути. Але це дуже швидко. Виникають питання, от особа звернулася до суду з позовом і навіть не знає, що треба зробити, може якісь треба усунути недоліки, і не отримає ніякої інформації. То через електронний суд це дуже швидко усувається, дуже швидко вирішуються всі ці питання. Ще одна дуже корисна, як на мій погляд, для сторін, це можливість брати участь в судових засіданнях в режимі відеоконференції. Тобто не з'являючись тих чи інших причин до суду, а навіть знаходячись вдома біля свого комп'ютеру, працює така система, вона називається EasyCon, Easy Connection, легке з'єднання. Тобто особа звертається до суду з відповідною заявою і повідомляє, що вона не може з'явити судове засідання, але вона бажає брати участь. І тоді вона підключається через цю систему EasyCon і свого комп'ютера онлайн бере участь в судовому засіданні. На сьогоднішній день практично всі зали судових засідань обладнані мережею відеоконференції. І це дуже зручно. У нас були випадки навіть, коли особа свого автомобіля брала участь в судовому засіданні. Тобто вона в цей період десь знаходилась в дорозі, коли почало судове засідання, вона десь, ми сказали, ви припаркуйтесь, бо ви ж можете, собственно, і вам незручно. Насправді десь вона припаркувалась і прямо з свого автомобіля брала участь в судовому засіданні, тобто і давала відповідні пояснення. Інша зручна можливість, якщо, наприклад, особа не має в себе вдома такої, немає інтернету, з яких тих чи інших причин, то вона може в найближчий суд, який до неї розташований, якщо справа слухається в Дніпрі, наприклад, та особа мешкає в Кропивницькому чи в Запоріжжі, то вона може в найближчий суд, який знаходиться за місцем її проживання, звернутися з відповідною заявою і написати відповідну заяву до суду, який слухає справу, і тоді вона буде підключена через режим відеозв'язку для того, щоб давати пояснення, брати участь. І це для також на сьогоднішній день дуже широко цим громадяни користуються. До речі, широко користуються. Під час карантину звернень стало більше за допомогою системи електронний суд? Да, звичайно, коли карантинні обмеження, то це дуже допомагало нам і громадянам. І вже я скажу так, карантинні обмеження вони стали пом'якшуватися, але вже настільки громадяни пристосувалися до цієї до цих зручностей, то дуже багато справ ми на сьогоднішній день розглядаємо в системі відеоконференції. Але бувають і відповідні труднощі, оскільки все ж таки це технічний зв'язок, десь збої, і тоді вимушені справи відкладати або ж більш тривалий час це. Перезагрузка, перезавантаження, якісь викликаємо технічних спеціалістів для того, щоб налагодити зв'язок. Ну, це, звичайно, це не тільки в судах, це взагалі таке трапляється в будь-якій системі, де використовуються технічні
компоненти можливості. Ви зазначили, що адвокатам, юристам і громадянам така система полегшила життя, це стало для них зручно, чи стало легше суддям? І чи достатньо забезпечені суди от технікою та персоналом, щоб реалізовувати таку програму повною мірою? Технікою, персоналом забезпечені достатньо, але, скажу вам відверто, для суддів трошки стало складніше. Ну, з одного боку, легше, оскільки там, де особа підключена до системи електронний суд і вона зареєстрована в своєму особистому кабінеті, нам не треба витрачати кошти на повістки. Оскільки особа там одразу є підтвердження повідомлення, що вона знає про розгляд справи, і витрати на поштову кореспонденцію, звичайно, в цьому випадку зменшується. І нам легше. Ми, наприклад, по закону маємо призначати справу, повідомляти особу не менше, ніж за 5 днів до судового засідання. А з урахуванням того, що поштовий перебіг, поки ми отримаємо повідомлення, то ми вимушені справи призначати десь через 3 тижні, через місяць, щоб отримати зворотнє поштове повідомлення про вручення повістки і побачити, чи за який час до судового розгляду особа повідомлена. Не завжди такі повістки нам повертались. В багатьох випадках ми вимушені були відкладати розгляд справи тільки з тієї причини, що особа, ну, ми не мали інформацію, чи повідомлена особа про розгляд справи, чи ні. На сьогоднішній день, в тих випадках, коли особа зареєстрована в цій системі, то ми ці питання взагалі вже для нас вони не виникають, оскільки як одразу створений документ про призначення справи до розгляду, він одразу повідомляє особу, і одразу ми отримуємо повідомлення, що особа знає, що, наприклад, через 5-7 днів слухається її справа. Ми навіть можемо призначати справу на 10-й день, як вона до нас знайшла, а не через місяць, як було раніше. Це, звичайно, дуже полегшує роботу. З іншого боку, коли як тільки розпочинаються збої в системі, то це, звичайно, для судів дуже неприємна ситуація, оскільки, наприклад, якщо збої, то деякий час ми вимушені ці збої якось вирішувати це питання, ліквідувати. Звичайно, термін розгляду справи він затягується. Інші справи, на жаль, призначені справи, декілька справ на день. І, звичайно, через технічні помилки, можуть, чи через технічні збої, відкладається, чи не підкладається, зміщується час інших справ. Ну і все ж таки для суддів, особливо якщо спір, ну, такий суттєвий, важкий, і треба дуже багато часу приділити, все ж таки спілкування особисте, воно більш корисне. Спілкування через онлайн, через інтернет, через відеозв'язок, воно полегшує, але відсутність живого спілкування, відсутність присутності особи в залі судового засідання, все ж воно з електронними системами не замінюється. Звичайно, воно полегшує, але для суддів все ж таки комфортніше, коли ти бачиш одну сторону, ти бачиш іншу сторону, вони можуть між собою сперечати, спілкувати, задавати один іншому питання. Вони так можуть це робити і за допомогою відеоконференц-зв'язку, але отої динаміки, отої відчуття звичайного судового процесу, коли насправді йде спір, коли насправді йде змагання одної сторони з іншої, електронні системи ніяк не замінять зал судового засідання. Тому все ж таки це є допоміжна система, але якщо спір актуальний, якщо спір резонансний, якщо дуже багато правових і юридичних колізій чи питань, які треба вирішувати, то все ж таки зал судового засідання – це найкращі місці, найкращий спосіб для того, щоб і суду розібратися в питанні, і сторонам висловити і довести свою позицію з тих чи інших. Що ж, підсумовуючи нашу прес-конференцію, пропоную вам так тезисно підсумувати, які ж переваги та можливості надає підсистема «Електронний суд»? Це економія часу, це можливість в режимі реального часу бачити, що з твоєю справою відбувається. Якщо справ багато, одночасно орієнтуватись в усіх справах, в яких ти береш участь, і подавати документи одразу, як тільки вони виготовлені, не витрачаючи ні час, ні витрати на для того, щоб з'явитись в суд, чи для того, щоб з'явитись на пошту. Тобто через мережу з електронною цифровою підписою особа може фактично з свого робочого місця, свого робочого комп'ютера вести одночасно декілька справ, орієнтуватись в них і миттєво реагувати на будь-які рішення або відсутність рішень, наприклад, якщо якісь рішення не виносяться, миттєво реагувати і миттєво отримувати інформацію, відповіді. Тобто це більш динамічно, актуальніше і більш мобільніше дає роботу юристам, адвокатам для того, щоб
вирішувати ті чи інші справи. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про підсистему «Електронний суд». Що це, як працює, які переваги та можливості надає ця програма? Відповідав на всі наші запитання заступник голови 3-го апеляційного адміністративного суду Андрій Суховаров. Ще раз вдячні вам за спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.